Це не значить, що він був непридатний і одразу став придатний, у Полтавському ТЦК та СП прокоментували останні зміни щодо проходження ВЛК та мобілізації обмежено придатних. 13 вересня у офіційному медіацентрі Полтавської обласної військової адміністрації відбувається брифінг заступника начальника Полтавського обласного ТЦК та СП Едуарда Бородая та начальника медичної служби сектору комплектування Полтавського обласного ТЦК та СП Жанни Дриги щодо змін у законодавстві про проходження військово-лікарської комісії. Під час прес-конференції журналісти 05.32.ua задають спікерам питання щодо змін умов призову обмежено придатних осіб. Останні зміни визначають, які військовозобов'язані, які раніше були обмежено придатними, тепер їх можуть призвати, але на інші посади до Збройних сил. Чи вже почали призов таких осіб та на які саме посади? З момент введення в дію цих змін 25 серпня цього року і з 26 серпня усі рішення, які приймаються придатність, непридатність, обмежено чи тимчасову непридатність з урахуванням цих змін. І застосовуються вже на практиці. Сказати конкретно, що якщо людина без цих змін була непридатною, а зараз стала обмежено придатною, чи була обмежено придатною, а потім стала придатною, неможливо. Кожен випадок у даній ситуації індивідуальний. Кожен випадок має роз'яснення. Якщо було отак згідно даного діагнозу, то на даний момент стало отак. Конкретно по кожному діагнозу статті прописано відповідність тій чи іншій посаді. Це не значить одразу, що він був непридатний і одразу став придатний, відповідає Жанна Дрига. А чи є перелік посад, на які можуть бути мобілізовані ці люди? Є офіційний наказ на 450 сторінках, відповідно до якого ми по кожному конкретному випадку ми дивимося і приймаємо відповідне рішення, пояснює начальник медичної служби. Єдиною особливістю є, що зараз висновки про придатність будуть прийматися на конкретну спеціальність. Наприклад, на танкіста людина може бути непридатна, але стрільцем у піхотному батальйоні може бути, додає Едуард Бородай. Стежте за усіма новинами у нашому телеграм-каналі.